Обережно, ця книга може зробити вас багатшими. Розділ номер 11. Назва. Ви будете старішати у будь-якому випадку. Але коли ви будете читати книги про саморозвитку, ви будете старішати багатшими. Кожна секунда – це мить, яка перегортає сторінки нашого життя. З неї йдуть день, тиждень, місяць. І ось в такому режимі час полишає нас. Хтось цей час займається роботою, хтось відпочинком, хто створює великі проекти для людства. А найважливіше – те, що кожен цей момент щось зробить. Точніше, бездіяльності в нашому тілі немає. Кожної секунди м'язи скорочуються, мозок працює. І це насправді так. Кожна секунда використовується нашим тілом. Приходили люди і казали: «Ростик, а чому ти мене не взяв у команду?» Моя відповідь була проста. У тебе ніколи не було часу на щось важливе. Ти шукав причину, щоб відмовитись, і критикував чужі рішення, сказавши, що вони не працюють. Поспілкувавшись із ними, я запитав: «Як думаєте, я маю рацію?» Вони нарешті погоджувались, що було багато такого, що вони могли б зробити, але не робили, а все шукали відчіпного, шукали когось винного в тому, що вони нічого не роблять. Звинувачували всіх, лише не себе. В нашій команді ми оточуємо себе людьми, які постійно на будь-яку непередбачену ситуацію мають просту відповідь: «Так, це ж так легко зробити, хвилинка і готово. Це дуже цікаво, я такого ніколи не робив». Або: «Ого, я багато отримую, коли це зроблю». І моєю відповіддю другові, який прийшов з проханням взяти його в команду, була порада: уникай висловів більшості людей, середнього класу і нижче. Йшлося про слова, в яких чувається лінь. Їх було дуже багато. До того ж, вони виголошувались цілком свідомо. Наприклад: «О, це дуже важко для мене, я ніколи цього не зроблю». Або: «Ти не повіриш, але мені здається, що це не буде працювати, це дуже ризиковано». І так далі. Слів дуже багато, і вони віддаляють нас від нашого результату. Тому порекомендував другові, і вам рекомендую, прочитати досить хорошу книгу, яка змінила моє бачення справи, а саме «Найзаможніша людина Вавилону». Там детально описано саме ризики, і зрозуміло, за допомогою притч викладено все необхідне для того, щоб розібратись у собі. Коротко розповім вам одну дуже цікаву історію саме з цієї книги. В родині заможнього мешканця Вавилона жив собі юнак. Коли він підріс, батько дав йому мішечок із золотими монетами і 5 табличок з правилами. Він повинен був поїхати з ними у світ, і часу на це йому було відведено 10 років. Потім син повинен був повернутися до батьківського дому і показати, як він примножив свої золоті монети. Син послухав батька і вирушив у подорож до незнайомих йому міст. На його шляху траплялось багато людей, але це були торгівці, розбійники, шахраї, різноманітного роду люди. Гроші, які йому передав батько, були швидко витрачені, бо його декілька разів обшахрували. Він залишився з декількома срібними монетами. І сам, далеко від дому, тут бо він побачив свою першу помилку. Він довіряв гроші бізнесу тим людям, які в тому не тямлять. Він не заощаджував 10%, а використовував їх також. Далі історія продовжується. І у нього ще залишилось найцінніше – табличка з правилами, дотримання котрих приведе до стабільного повного гаманця. Він почав правильно ними послуговуватися. Перше ж заощаджував 10% із зароблених коштів. Друге – довіряв гроші лише професіоналам. Третє – ігнорував швидкі прибутки. Чотире – пам'ятав, що золото не любить авантюр. П'яте – кредиторам сплачував частинами кожного місяця. Мене питали: «Ростислава, а як це буде працювати у нас? Чи це взагалі актуально для сучасного світу?» Моя відповідь була впевненою і переконливою. Ви бачите мене і скажу вам так, що я також використовую ці правила у своєму житті. Мені стає тільки краще, коли я розумію, що роблю все згідно з правилами і отримую кращі результати. Звісно, ці правила з табличок я раніше сильно порушував, і від цього були різноманітні падіння, після яких, звісно, потрібно було вставати і починати все знову. Дотримуючись тих правил в ті моменти перед падіннями, я впевнений, що зберіг би і капітал, і нерви, і також швидше досягав би своїх результатів. Тому скажу ствердно: так, вони повністю працюють. І будуть працювати доти, доки в суспільстві існуватимуть гроші.
Тому якщо ви не почали робити цього вчора, то сьогодні ще можна, бо завтра буде пізно. Це золоте правило, яке примушує нас рухатись швидко і без відкладання справ на наступний день, тиждень чи місяць. Починайте завжди зараз, бо час, він біжить. Як ми вже сказали, ви стаєте старшими, а щоб ставати ще багатшими, вам потрібно робити все, щоб ви відчували. О, сьогодні я отримав так багато інформації. Це чудовий день. Так багато нового. Звідси йде зразу фраза. Нового боятись, старішати швидше. Отримайте все, що вам дає світ. І завжди дивіться на все позитивно, що буде після завершення праці. Бо кроки до цього будуть важкі. Але ви дивіться тільки вперед і поглинайте багато готових ідей, які зроблять вас ще багатшими, ще розумнішими. Повернусь до мого друга Юри, про котрого я розповідав трохи раніше. Як ви пам'ятаєте, порада моя йому була простою і корисною для нього самого. Я знав його фінансовий стан, тому моя рекомендація викликала у нього зацікавлення. Він розпитував про те, що там написано в тій книжці і наскільки вона цікава. Я багато не говорив і не прихвалював цю книгу, а просто сказав, що вона отримує 5 від мене і моїх колег по проєктах. Звісно, це наші враження, перевірені фактами. Ось так наша розмова була завершена. І ми попрощались. Під час наступних зустрічей з Юрою я знову чув слова. Я не можу цього зробити, бо не розумію прочитаного. Він почав захищати себе від нової інформації і знайшов аргумент. Свій вік. І тут я відповів на його перше запитання. Пам'ятаєш, Юро? Ти питав мене, чому я тебе не брав у свій бізнес-проект. Ось тобі відповідь на реальну твою тему. На реальному твоєму ж прикладі. Це уникання чогось нового, відкидання його. Підводячи підсумки, фіксуємо основні фактори сприйняття нового. Перше – це відкиньте страх. Друге – залучайте все більше інформації, адже світ постійно розвивається. Третє – відкиньте лінощі. Четверте – плануйте, плануйте і ще раз плануйте. Це основа досягнення мети. П'яте – просто робіть. Викиньте з лексикону слово «лінощі», позбудьтесь їх, і ви все зможете. Коли ми піднімаємось сходами і не думаємо, як це важко, тоді насправді це просто. Автор Романів Ростислав. Ви зауважували, що коли ви піднімаєтесь сходами крок за кроком, але чимось відволікаєтесь, наприклад, цікавою розмовою по телефону, то шлях здолаєте непомітно для себе. Чому так відбувається? А все знову ж таки дуже просто. Зробимо порівняння. Коли піднімаєтесь сходами, думки концентруються на тому, як це важко і скільки ще потрібно підійматись. І от постійна концентрація на тому, що справді ще довго і важко, призводить саме до того, що вам насправді довго і важко. Підіймайтесь легкими думками. Або ж відволікайтесь на інші дії, ви зберігаєте хороший крок, ритмічний, котрий робить підйом простішим, і концентрація на тому, що ви підіймаєтесь сходами, розпорошується на інші дії. І мозок просто виконує ту дію автоматично. Назвемо так, в економ-режимі. Давайте розглянемо, як це нам і з вами допоможе у наших грандіозних планах досягнення результатів, а також у підтримці або ж створенні власної справи. Ігноруючи думки, що певна дія є важкою, довгою тощо, ви економите багато енергії та часу. Це працює і буде працювати тільки тоді, коли ми цього захочемо. Контролювати це дуже просто. Основою є концентрація на чомусь іншому, приємному для вас. І ви здивовано скажете: «О, так, це працює!» Звісно, скажете тоді, коли це спробуєте. У нас на семінарах були люди, які стверджували, що справді концентрація в стресовій ситуації на чомусь приємному їм дуже допомагала. Мозок перемикався на щось приємне, і стрес зменшувався. Але найцікавіше – те, що ті, хто навіть не пробували, казали: «Щось наш кшталт». «Та це ж нелогічно, це не буде працювати, та воно нереально». Тому, як ви будете думати, залежить тільки від вас. А саме від того, спробуєте ви чи ні. Все залежить від того, як ми оцінюємо свій минулий досвід і практику. Ви можете бути впевнені в тому, що коли скажете: «Мій досвід приніс мені багато корисного», і перерахуєте ось це, і це, і це, то ви побачите, що справді отримали багато корисного. Коли я чую від людей: «Так, я пробувала, і тільки одні невдачі», то допоможу порадою і в цьому випадку. І результат нашої розмови буде вельми позитивним. Як я це зроблю? Давайте коротко опишу. Одна жінка-підприємець хотіла розмістити торговельні павільйони по місту. Їй потрібно було погодити документи з багатьма структурами, в тому числі і з державною. Вона прийшла, ми розписали повністю всі дані для успішного планування і визначили пріоритети.
Вона подякувала і вирішила залагоджувати кожен пункт цієї справи. Через певний час жінка повернулася до офісу, і ми переглянули, що було виконано, а що не виконувалось. І ось з 5 пунктів 2 було виконано, а 3 вона отримала відмову. І що найцікавіше, в державних органах. Ось я вислухав її розмову, що перший підпункт був виконаний неправильно з точки зору підходу і надання інформації, а наступні були просто помилками в документах. Ми це все розглянули детально і отримали чітку картину. Після цього пані сказала: «І справді, як я зразу не помітила, це ж величезний досвід. Я настільки задумалась над тим, що в мене не вийшло, що не могла оцінити належно одержання корисної інформації в ході цієї справи. І коли вона пішла подавати документи вдруге, то використовувала ті, що раніше, лише додала часточку свого досвіду, який здобула попереднього разу. Як ви здогадуєтесь, вона досягла свого. Вона проаналізувала помилки, зробила швидко висновки, і це допомогло їй досягнути того, що вона бажала. Тому дуже важливо залишати все, як є. Те, що не вдалось, проаналізуйте. І тоді ви побачите, скільки є ще невикористаних ходів, а також вже знатимете, чого слід уникати за даною ситуацією. Ось це я називаю цінувати власний досвід, власну практику і використовувати їх в майбутньому. Це просто зробити, тому переберіть в пам'яті схожі ситуації, коли у вас виникало бажання здати, але ви не піддались цьому. І, звісно, цьому посприяв досвід. І значення позитивний чи негативний немає. Адже ви з будь-якого досвіду можете отримати багато цінної інформації, тільки потрібно цього захотіти. І, звісно, це зробити. А тепер візьміть, будь ласка, аркуш і запишіть собі в порядку від одного далі справи, які ви хотіли робити. Немає значення, які маленькі, великі. І опишіть біля кожної те, через що ви прийшли, досягаючи цієї мети, навіть якщо ви її не досягли. Опишіть кожен крок. Як показує наша практика спілкування з бізнесменами і також початківцями у справах бізнесу, з тими, хто прагне зробити кар'єру, то вони щиро дивуються і кажуть: «Справді, я тоді багато чого почерпнув, і ось тут багато корисної інформації». Люди розуміють це лише тоді, коли задумуються над цим. Якщо ви думаєте, що я сам робив такі записи постійно, то дуже помиляєтесь. Ні, я цього постійно не робив, доти, доки не спробував перше. Ось тоді я почав аналізувати майже кожен прожитий тиждень. І не те, що мені дуже подобалось розглядати свій почерк, а саме тому, що це давало можливість розгледіти приховану інформацію. Не завжди зрозуміло на початку. Тому я рекомендую вам аналізувати і розписувати кожен крок до результату. А також, аналізуючи невдачі та перемоги, брати максимум користі. Я казав раніше і зараз повторюю, що тут все дуже просто. Головне, відключіть цю функцію, котра у нас у всіх присутня під назвою лінощі, і ви відкриєте нові можливості. Все велике будується з маленького. Ви, напевно, не один раз чули ці слова. Звучать гарно і просто, але чому не стало популярним у бізнесі і чому важливо цього дотримуватись? Мій знайомий Сашко, котрий розпочав свій бізнес з нуля, розповідав мені детально свої кроки в досягненні таких результатів. І порівнявши їх з моїми, я розумію, що вони схожі. Ми починали з маленького камінчика і продовжуємо будувати велику міцну будівлю, котра дає пасивний прибуток і задоволення від роботи. Часто в нас запитують, як ми так можемо працювати і казати, що це просто. А насправді, коли ми починали або запускали якийсь новий проект, задоволення було багато, тому що нам це подобалось. Ми думали, створювали, бавили з ідеями. І більшість наших учнів, а також рідних, казали: «О, вони так багато працюють, постійно зайняті, і кажуть, що вони не працюють». Я їх підтримую і висловлюю свою думку. Ми творимо компанію і інвестуємо туди час для отримання бажаних результатів і досягнень. У нас постійно є чим зайнятися. Ті, хто має свої компанії, нас зрозуміють, а ті, хто не має, невдовзі також нас зрозуміють, тому що ми зараз крок за кроком розглянемо, як це створити власний проект, власну компанію чи бізнес. І що ж означає вислів «все велике будується з маленького»? Розберемо по деталях. Отже, розпочинаємо з найпростішого. Як ви думаєте, що створили бізнесмени, які починали будувати свій бізнес? Ще з першої цеглини. Якщо ви сказали ідею, то тут я погоджуюсь на всі 100. Покроковий опис створення власного бізнесу з нуля. Першим – це є ідея. Це справді те, що штовхає бізнесменів, які є початківцями. Штовхає їх вперед та допомагає формувати, планувати і діяти в сторону мети. Як думаєте, чи можна без мапи проїхати, наприклад, з України до Риму? Так, тут все можливо. Уявіть, що ви вирушили в подорож без мапи і їдете.
рано чи пізно ви доїдете до місця призначення. Тут питання коли? А якщо у вас є мапа, на якій ви чітко позначили дорогу, тоді подорожуючи з нею, до місця призначення потрапити набагато швидше, ніж без неї. Ми цього не перевіряли на практиці, але запитали в тих, хто професійно займається поїздками – далекобійників. До речі, далекобійники зі стажем набули, як вони кажуть, інтуїцію і звичку приймати правильні рішення щодо скорочення шляхів, доставлення товару швидше. Тим вони завдячать тільки досвіду, котрий набули з роками. Тому, якщо починаєте щось робити, то беріть ідею, після чого витягуйте її на мапу і малюйте шлях до реалізації ідеї. Друге. Мапа для нас. Це планування того, як досягнути втілення ідеї. Де ж її взяти, цю мапу досягнення успіху? Є якийсь шаблон? Чи, можливо, правила? Чітких правил немає. Я передам ту інформацію в структурі, яка все-таки є під ґрунтям вашої мапи. Оскільки вона для кожного індивідуальна з тієї причини, що ми люди, маємо різні звички, різні темпераменти і так далі, тому формуємо своє особисте планування, яке і буде для нас мапою. Давайте для прикладу розглянемо. Варіант. Я хочу відкрити один торговий центр. Мені потрібно. Перше. Консультація того, хто вже має торговий центр. Друге. Збір необхідних документів. Третє. Вибір території. Четверте. Пошук людини, що створить проект. П'яте. Пошук будівельної компанії. Звісно, потрібно знайти найкращих. Шість. Закупівля необхідних матеріалів і їх постачання. Сім. Налагодження постійного постачання матеріалів через посередника. Звісно, щоб зекономити в подальшому на власний час. 8. Контроль якості будівництва. І я далі все розписую. Деколи це може сягати 100-150 пунктів, але мого товариша, який реалізовує ідею, ледь набігало 20 пунктів. І саме тому я кажу, що це індивідуально. Кожен розписує настільки, наскільки йому зрозуміло. Тому якщо перший пункт – ідея, то другий повинен бути опис досягнення успіху. Ось і перейдемо до наступного. Третій пункт – опис інвестицій, а саме – часу, скільки це все триватиме і скільки часу в день потрібно інвестувати в проект. Пункт 4. Розподілення фінансових інвестицій. Скільки потрібно вкласти коштів саме у виконання кожного пункту вашого завдання. А саме реалізації покрокових дій згідно вашої мапи. П'яте. Перевірте бажання. Та як би дивно це не звучало, воно є основою для закріплення. Потрібно написати, для чого ви це починаєте. Можливо, допомога суспільству приносить задоволення, можливо, є фінансова зацікавленість. Кожен по-різному задовільняє свої потреби. Тому що проект був завершений успішно, постійно пишіть і нагадуйте собі, для чого ви це робите. Багато хто цей пункт просто пропускає і вважає, що він не відіграє великої ролі у досягненні мети. І мені багато хто задає запитання такого зразка. Ростиславе, скажіть, а чому саме він такий важливий? У мене було зустрічне запитання. Як думаєте, чому люди опускають руки, коли виникають складнощі в будь-якому проєкті? Тому що вони, напевно, виснажуються від поразок? Це була їхня відповідь. Звісно, я відповів. Бо людина забуває, заради чого вона йде на реалізацію ідеї. Якщо була конкретна мрія, наприклад, отримати фінансовий потік і вільно розпоряджати своїм часом, тоді нагадування про цю свободу, подорожі, постійні надходження грошей без втручання в бізнес принесе неабияку мотивацію. Людина буде раз за разом переступати через невдачі, іти прямо доти, доки мрія її ще живе, і знатиме, для чого вона це розпочала. Найбільша помилка в тому, що ми швидко здаємось. Іноді, щоб отримати бажане, потрібно просто спробувати ще один раз. Автор Томас Едісон. І переходимо до шостого. Це останній пункт. Вірте в те, що ви досягнете бажаного, і навіть ще більшу. Вірте, і у вас все вийде. Віра у власний успіх дозволить вам досягнути його. Як ви думаєте, добре чи погано? То воно так і буде. Як ви думаєте? Добре чи погано? То воно так і буде. Запрограмуйте себе на успіх і досягайте бажаних результатів просто та приємно. Багато людей питають, яке з цих правил є основне? Що саме можна виділити? Моя відповідь була така. Тут повністю підібране необхідне. А щоб воно працювало, треба дотримуватись ось цих пунктів і записувати для себе повністю все. І бачити свої кроки, записані на аркуші або ж в електронному варіанті для легких кроків вперед. Тут кожен пункт важливий і поєднання з іншим пунктом, він дозволяє вибудувати шлях до вашої мрії. Ми всі люди, і хтось скаже, що це важко, хтось, що це просто, і воно так і буде. Хто цікавиться або ж бачив фільм «Секрет» і почав фільтрувати думки, тому буде легко думати позитивно. А тим, хто ще не переглядав цього фільму, рекомендую витратити півтори години власного часу, щоб заощадити роки.
У кожного з нас є ідея, котра має принести те, що від неї очікує. У кожного з нас є ідея, котра має принести те, що від неї очікує кожна особистість для себе. І я впевнений, у вас також є ідея, реалізація якої принесе вам задоволення. Просто сплануйте собі все повністю та дійте згідно плану. І ви побачите, що це буде підігрівати вас зсередини. Міцний фундамент – це початок успіху. Всі говорять про успішні справи, обговорюють створення нового проєкту і також удосконалення старого. А основу велика кількість людей просто ігнорує. Основою я називаю фундамент бізнесу. Любий читачу, я вам із задоволенням розповім детальніше про ті основи, які застосовую я у своєму бізнесі. А також їх застосовують ті люди, з якими доводилося мені працювати. Наприклад, нам захотілося створити бізнес, і ми думаємо, що зробити. Фільтруємо ідеї, обговорюємо їх і доходимо до висновку, що потрібно зробити план дій, про який ми з вами говорили на початку книги. Чудово, це все ми зробили. Далі нам потрібно, щоб бізнес давав прибуток. Ми наймаємо робітників, які цьому сприяють. І ось перші гроші. І так доходить до того, що більшість підприємців свій оборот інвестують в себе. А ми виявили, що в цей момент бізнес знаходиться на етапі будівництва, а саме заливання фундаменту. Хоча люди сприймають те, що гроші надходять як ознаку процвітання бізнесу, отже можна забирати бетонозмішувач і розпочинати вкладення цегли. Чому через це бізнес здебільшого банкрутує або ж просто загасає? Коли на недобудований фундамент покласти тисячі цеглинок і дах, то що відбудеться? Можна тільки уявити. А в бізнесі гроші з обороту товару повинні розподілятись особливо чітко. На початках. Звісно, частинами, наприклад, частина на будівництво, частина на рекламу, частина на вдосконалення продукту, частина на пошук нових можливостей на ринку тощо. Що ж робити, якщо бізнес у вас один, доходу і грошей крім нього немає? Звідки брати? На це запитання дуже часто відповідаємо просто і легко. До мене прийшов чоловік, який працює в бізнесі досить довгий час. Він починав кожного разу щось нове, відкривав нові проекти, а старі залишалися недієвими через фінансову неупорядкованість, як виявилось потім. І ось з його вуст прозвучало це запитання. Ми побачили, що на початку він підтримував фундамент, видавав гроші, але кожен з проєктів певний період часу був його основним прибутком. І він починав забирати гроші, думаючи, що все налагоджено. А поповнення рахунків компанії завжди необхідне. Та йому самому також потрібні гроші для сім'ї. Що ж робити для того, щоб мати гроші на сім'ю і не втратити бізнес? Це запитання лунало в нього всередину. Давайте розберемо. Потрібно розділяти кошти. Звісно, це є основа. Якщо бізнес – це дохід, то у нього це було приблизно 2-3 тисячі доларів на місяць. Це була гарна сума чистого прибутку для початку бізнесу. Ми вирахували його необхідні витрати у сімейних справах і виявили, що йому достатньо буде 300 доларів, щоб утримувати сім'ю на звичному рівні. Досить значний час. І ось як у більшості випадків, які були в нашому досвіді, від'єднання від прибутку 10-20% для власного забезпечення. А залишкові кошти йтимуть через бухгалтерію для забезпечення потреб компанії і розширення збуту продукції. На перший погляд, здається, все ніби просто. Розподіли кошти і так тримай доти, поки не появиться актив у компанії для покриття непередбачених витрат. У випадку із нашим клієнтом це тривало приблизно півроку. У кожного це може бути по-різному. І залежить все від прибутковості компанії та від чистих надходжень та їх розподілу. Він прийшов і каже, що чинив саме так, як ми з ним прорахували. І ось отриманий результат тішить його. І звісно, я також посміхаюсь. У компанії, яку він очолював, зріс дохід завдяки розширенню маркетингового відділу. І це просто зробило компанію міцнішою завдяки коштам і сформувало звичку її власника не брати більше 20% від чистого доходу. Хоча тоді, коли відбувалася вже друга наша зустріч, він міг дозволити взяти собі більше 20% і їх використовувати. Але він відмовився. Дохід чистий зростав, його 20% перетворювалось на все більшу суму. І це йому подобалось. Лише одне, що для нього було важким – звикнути брати не всю суму. Ми, люди, звикаємо до нового важко. Але коли вже повністю адаптувались, тоді все чудово і просто. Тому завжди примушуйте себе робити корисне. І то регулярно, щоб звикнути. Наведений приклад – це людина, яка починала бізнес як будівництво будинку. І він у неї розвалювався саме тому, що не було вливання коштів для розвитку і зміцнення так званого фундаменту. Достатньо просто знайти помилку і проаналізувати, чому саме вона систематично виникає, і провести певний ряд дій для уникнення її. Дехто каже, що це важко, опускає руки,
а потрібно просто зламати стару звичку і розвивати нову. Якщо зараз у вас схожа ситуація, просто перечитайте ще раз цю главу, і ви побачите рентген вашого бізнесу. Подивіться, проаналізуйте і дійте в напрямку вирішення. Достатньо приділити півгодини, і це може змінити ваш бізнес до позитивних результатів. Якщо при започаткуванні бізнесу ви набирали персонал, який з часом почав виконувати обов'язки неналежним чином, вам варто датись до двох вельми поширених дій. Перша з них – це зміна планових показників або ж підвищення контролю, а друга – це зміна персоналу, найпоширеніше. Тому якщо персонал перестав виконувати свої обов'язки, то це питання просто вирішити, і воно не належить до фундаменту вашого бізнесу. Тому в будь-якій ситуації приймайте рішення і втілюйте його, бо будь-яке рішення має право на реалізацію. Довіра в бізнесі. Що це? Давайте поговоримо. Багато запитань виникає. От моїх знайомих, які мали бізнес на двох, були конфлікти. Їхній бізнес просто розпався. Питання доволі поширене, і відповідь досить проста. Для прикладу розповім вам про бізнес з моїм партнером Романом. Ми розпочали бізнес доволі давно, а спосіб вирішення питань, допомога один одному, наразі залишається такою, як була спочатку. Що ми виявили? А саме для себе. Та все ж знову ж таки просто. Ми дотримуємось власного закону. В бізнесі, а саме бізнес працює тоді, коли є 50 на 50. Що це означає? Обов'язки, фінанси, ідеї – все повинно бути 50 на 50. З боку одного партнера, так і другого. Люди, які не пробували, скажуть, що це неможливо. А практика показує, що основою цього великого закону є бажання. Та й все. Це дуже просто. Зробити людині, котра хоче зберегти компанію і не втратити чудового бізнес-партнера. Тому довіра і розподіл є основою партнерського бізнесу. Ходить поширений міф про те, що бізнес із партнерами швидше розпадеться, був створений тими людьми, які не використовували наше правило 50 на 50. Туди, де воно відсутнє, долучається справедливість, яка просто руйнує довіру. І ось все, банально, і знову ж таки, результати цього правила приносять свої позитивні плоди. Ефективність формування пріоритетів впливає на швидкість реалізації та якість запланованих дій. Ви запитаєте, як це працює? Ми з вами розмовляли про планування і як його зробити ефективним. А тепер поговоримо по пріоритетам. Чому б вони не були? В основу пріоритетів закладено вибір того, що вам найбільше потрібно, з певного переліку речей. Коли запитати людей про їхні плани і пріоритети в розвитку особистості, то отримуємо відповідь. Треба буде над тим подумати. Це я вирішу після завершення інших справ. Коли буде настрій, тоді буду думати. Означає все це лише одне. Людина того не потребує. Або ж саморозвиток не є для неї пріоритетом. У нас була група людей, з якою ми працювали. І ось коли зайшла мова по пріоритетам, чи хтось колись вивчав їх у своєму житті, то відповіді були невпевнені та дуже простенькі. У групі було троє людей, які сказали, що в них на першому місці сім'я, і часу на саморозвиток немає. Інша група людей сказала, що для них пріоритетом тільки матеріальні речі, тобто подорожі, харчування, робота тощо. Ось такі думки мала більша частина групи. І кожного можна зрозуміти, бо як казав Роберт Кіосакі, котрого я вже згадував на початку цієї книги, люди частіше планують свою відпустку, ніж своє життя. У пріоритетах все відповідно. На чому ви робитимете акцент, того і досягатимете. Тут все йде за ланцюжком. В цій же групі людей, котрі задавали запитання, ми самі ще задали декілька запитань. У людей, котрі відповіли, що пріоритетом є сім'я, ми запитали про те, чи колись вони задумувались над тим, що будуть власниками підприємства або проекту, і коли проявляли себе ці думки. Відповіді були дуже схожі. І саме цим думкам ми не були здивовані. Я впевнений, вам цікаво прочитати, що ж вони відповіли. Якщо так, то я розпишу детальніше відповіді представників кожної з груп людей, котрі прийшли на цей семінар. Я звернув увагу, що відповіді були схожі майже в усіх групах. Вони сказали, що ці думки про те, що потрібно щось змінювати, з'явилися у них на роботі. І так тривало з дня на день. І час просто спливав. Як виявилось, ці люди, коли ще не мали сімей, також не вважали пріоритетом стати успішними, бо в них були хобі, на яке вони витрачали час, на навчання часу не залишалося. Ми зрозуміли, що люди шукають стіну, щоб заховатись за неї. Отже, групи використовують прості виправдання для того, щоб сказати собі, що у них є щось інше, котре забирає час. Ось тут все чудово співпадає, бо час – це важіль можливості планування кожної хвилини. Ми
провели практичне заняття в аудиторії і попросили людей записати свої мрії. Темою семінару, який у нас проходив, були фінанси та саморозвиток. Тому люди були здивовані і питали, а навіщо це потрібно? Я і так їх пам'ятаю. У відповідь я запитав, наскільки сильно ви хочете змінити і вдосконалити своє життя? Після чого прийшов шепіт залою. І всі активно почали записувати. Любий читачу, ви також можете записати зараз всі мрії та цілі, котрих хотіли б досягти у цьому житті. Просто запишіть, а коли напишете тільки тоді, продовжуйте читати далі. Минуло декілька хвилин, і ми отримали один коментар про те, що взагалі планувати легко, а надавати пріоритети дуже важко. Ми це питання притримали до того часу, доки кожен дописав свої мрії і бажання. І показали зразу, що ж потрібно робити, щоб це було просто. Коли у всіх був аркуш із записаними цілями і мріями, у когось і два, і три, ми почали розглядати все детально. Ми попросили людей вибрати зі списку і позначити цифрою 1 те, про що вони мріяли ще з дитинства. Або ж кожного дня їхні думки були сконцентровані на цьому. Після деяких роздумів у всіх це вийшло досить просто. І ми почали працювати далі. Ми попросили позначити вже цифрою 2 те, що вони вважають для себе також важливим, але хочуть досягнути цього трішки пізніше. Так ми дійшли до 5 розділу цього списку, і ось ми попросили тих, хто не дуже скромний, і бажає розповісти усім про свої пріоритети від 1 до 5, вийти до нас. Ми побачили багато піднятих рук, і, звісно, кожен виходив і розповідав за списком про свої пріоритети, дуже емоційно та впевнено. І після запитання, чи можливо вони хочуть щось змінити в цьому списку, всі відповідали, що в жодному разі. Ми подякували тим, хто виступив, і сказали, що переходимо до наступного пункту пріоритетів. І всі присутні здивовано чекали наступного тесту. Але ми продовжили попередній. Тому, любий читачу, якщо ви ще зберегли список, продовжуйте з нами. Ось ми маємо записані мрії та пріоритети. Що ж можна ще додати? А все просто. Давайте почнемо з першого пункту. Оберіть пріоритети під номером 1 і з боку мрії і пріоритету напишіть, що потрібно зробити, щоб досягнути цього. Наприклад, мрія, автомобіль, пріоритет. Перший – відкладати кошти. Далі – відкладати кошти з таких і з таких то активів. Далі – вартість автомобіля, наприклад, 50 тисяч доларів. Плановий період накопичення далі. І далі йде, де зберігати накопичення. Після зберігати накопичення, зразу думаємо, як їх примножувати, щоб пришвидшити купівлю. Ось це і є найпростіший план опису мрії з визначеними пріоритетами, після якого наш мозок активує цю схему дій і, звісно, починає її використовувати. Це те, про що ми говорили у попередніх розділах. А саме, що простіше доїхати з точки А в точку Б за наявності мапи або спеціально пристрою, який називають навігатором. Власне тому ми описуємо ці шляхи до кожної мрії. І все тут, знову ж таки, в плані працює на нас. Тому що ми маємо чітку картину, куди нам рухатись. Звісно, це все працює дуже індивідуально. Тому вашою рукою, якщо ви це заповните, від того будете мати максимальний ефект. Маю також знайомих, що професійно займаються саморозвитком, котрі кожному індивідуально нічого не підбирають, а пишуть загальний шаблон. А це спричиняє те, що хтось може здійснити свою мрію, а когось все-таки залишиться все на папері. Тому тільки ви індивідуально записуєте собі цю мрію і самостійно розставляєте пріоритети. Аудиторії для цього заповнення потрібен був час. І ми почекали на кожного, після чого люди, які сказали, що це важко, давали аргументи на кшталт. Знаєте, це дуже цікаво, і я відкриваю очі на досягнення. Або це ж так просто зробити і дуже легко досягнути. Ми побачили, як у багатьох людей засвітилися очі від щастя. Вони були в такому стані, ніби вже досягли цієї мрії. Але на цьому ми ще не завершили будівництво нашої мапи життєвих мрій. Також продовжуємо далі. Тепер, коли ми вже маємо готових 70% заповненого плану пріоритетів, ми можемо сміливо записувати дату досягнення цієї мрії, починаючи з першої мрії і до останньої. У нас виходить такий формат досягнення мрії. А саме, мрія, потім пріоритет, потім кроки виконання і потім дата досягнення. Як і повинно бути. Ось в аудиторії виникло запитання. Як точніше порахувати дату досягнення? Це можна зробити лише прогнозовано, за допомогою найперших підпунктів, які налаштовують на це навіть за допомогою математичних підрахунків. Давайте розглянемо приклад. Мрія. Допустимо, це буде автомобіль. Друге, має бути пріоритет номер 1. Потім йде відкладати кошти.
потім заощаджувати кошти з таких і таких активів, потім вартість авто, потім плановий період накопичення, потім де зберігати накопичення, потім як їх примножити, щоб пришвидшити купівлю. Пораховуємо середню суму, яку можемо відкласти, потім з реінвестування кладемо на депозит і отримуємо проценти від суми. Додаємо суму заощадженого кожного місяця і вираховуємо період. Наприклад, вийшов у нас період 4 роки, потрібно, щоб досягнути своєї мрії, і записуємо дату. Як ви помітили, я завжди кажу просто. І зараз кажу так само. Все дуже просто, головне щось зробити. Ось для досягнення мети, наприклад, головне створювати накопичення і примножувати кошти. Багато хто скаже, ну це вже нарешті все. Здебільшого це так. Але я скажу, що є один найважливіший пункт. Прискорення – це пункт, який ви записуєте собі самостійно. Тобто те, що може посприяти пришвидшенню втілення мрії. Можливо, це дохід від бізнесу, можливо, це додатковий заробіток тощо. Він дуже важливий. Саме тому необхідно, щоб ви його помітили. І коли він з'явиться, залучили його до шляху досягнення мрії. Як ми думаємо про щось, добре чи погано, так воно і станеться. Вище написаний текст, який я вам розповідав, це залишається основою досягнення моєї мети та мрій. Звісно, багато людей, котрі перейшли на таке планування, чимраз більше дивуються простоті виконання задуманого. Саме тому ми вам подаємо з власного досвіду інформацію, котра підтверджена практикою. І вона дієва для кожного, хоча й індивідуальна, за параметрами. Бо ми з вами всі різні, а цілі у нас схожі. Тому бажаю успіху у плануванні саме ваших пріоритетів. І на завершення я вирішив запитати аудиторії на практичному занятті, чи воно допомогло їм побачити щось нове. На що відповідь кожного присутнього була більше, ніж позитивна. Тому головне – бажання переводити в дії, і все буде добре. Книга «Обережно» – ця книга може зробити вас багатшими.